У віці 102 років помер творець скляної піраміди Лувру Бей Юньмін. Він цього, крім цього, архітектор є автором проєктів будівлі залу слави рок-н-ролу в Клівленді, Національної галереї мистецтва в Вашингтоні та багатьох інших споруд. Бей Юньмін – уродженець китайського Гуанчжоу. З 18 років він жив у США, а в 66 став лауреатом Пріцкерівської премії, аналога Нобелівської премії в архітектурі.